Що я вам буду читати? Казочку бритке, От. Старатися перекладати. Отже, певнего літнього поранка, тобто одного літнього ранку, недалеко вонки, недалеко луки. Под мама качка яйка. Тобто Недалеко біля луки, під лісом, мама-качка сиділа на яйцях. Чекають черпливі, аж виклюють ще її діти. Чекають черпливі, тобто чекаючи терпеливо, аж з'являться на світ її діти, та? виклюються дослівно, почнуть там колупатися, дьобати. Небавим шесть скорупек пеукво. Небавим шесть скорупек пеукво, тобто невдовзі шість шкарлупок пукло, тріснуло. А з кожної з них вийшла мала качушка, попіскує он свесово. А з кожної з них вийшла мала качушка, тобто кож... з кожної з них вийшла мала качечка, яка м -м, пищала весело. Пі-пі! Били то це дуже істотки, були це дуже красиві істотки. Мама качка, услышавши піски малих качушек, освоніла її тросклів'я своїми сzyдлами і відповідала: Мама качка, услышавши піски малих качушек, почувши писки виски малих каченят, освоніла заслонила їх закрила їх турботливо, троскліві своїми скідвами, своїми крилами, і і сказала: Ква-ква, моє, моє кохане малюхи. E, тобто, ква-ква, кря-кря, мої кохані малюки. Тобто, ви вже помітили качки в Польщі кажуть ква-ква. А далі було наступне. Gdy pękło siódme i największe jajo, kiedy trysnęło siome i największe jajce, gdy pękło, stała się rzecz dziwna, stała się dziwna rzecz. Ze skorupki wyszła postać, w szkarłupki wyszła postać, która również wołała pipi, pi", jaka tak samo, również, ce, tak samo, również казала, кричала піпі, -пі, але в нічим не припомінала малих шлічних качонтик, але в нічому не нагадувала малих прекрасних каченят, тобто нічим не припомінала. Була овіля вінкша, була настільки велика і бжитша від позоставих. Була набагато більша і потворніша, негарна від решти. Мама качка споїжджала в кірунку качонтка і помишляла. Мама качка подивилася, споїжала в напрямку каченятки і сказала: та качка виглядає інакше, ця качка виглядає інакше. Її п'юрка совта такі шорстке, а стопи о задуже. Тобто, її пір'ячко таке шорстке дуже, а стопи набагато більші. Ква вистхнула, ква зіхнула. То ніць, це нічого. Найважніше, щоб мало добре сердушко. Найважливіше, щоб мало добре серденько. Далі. Певного дня качка разом з дітьми вибралася на спацір до господарства. Одного дня качка разом з дітьми пішла на прогулянку до господарства. Шесть жовтих качушок одразу зіскало симпатії звіжонт. Шість жовтих каченят одразу отримали симпатію від звірів, тільки шаром узнано за бжидатство, тільки сіру шаром визнано бридкою, била дьобана і висмівана через всіх. Била джобана, тобто була дзьобана і висмівана, всі, і висміювана всіма через всіх, то всіма, подивіться, які гарні малюночки. Кажіть, чи подобається вам читати казки, як я перекладаю, і будемо читати вибірково якісь частенькі. Все. Чіть польську, Па-па.